Вітаю вас, з вами магазин AutoZUK.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний пилосос від компанії HOKO, модель ZP6. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться сам пилосос. Ось такий вигляд має. Повністю з пластику. Портативний пилосос з вбудованим акумулятором ємністю 4000 мА. Тут у нас ось так знімається пилозбірник. Він невеличкий на 120 мл і є також обов'язково фільтр. В комплекті у нас невеличка інструкція і дві насадки. Одна щільова, одна з щіточкою. Також є в комплекті дріт живлення для зарядки самого пилососу. Роз'єм для зарядки Type-C. Зараз давайте вімкнемо його і послухаємо, як він буде працювати. В пилососі два режими, більш потужний і на півпотужності спрацьовує. Потужності даного пилососу більш ніж достатньо для поверхневого прибирання в автомобілі. При купівлі на пилосос також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.